Перше, чи будете ви балотуватися в президенти наступний раз? У нас відбувся з'їзд політичної партії «Народний фронт». Він відбувся в минулому місяці. І є чітке рішення з'їзду про те, що партія прийме рішення про участь в президентських виборах у 2018 році. 2018 рік буде дуже непростий. І це об'єктивно, що дійсно розпочнеться президентська кампанія. І у нас це вікно можливостей невеликі до завершення складного етапу реформ. Тому що парламент уже в вересні місяці буде більш орієнтований на президентські перегони. Але при цьому в країні повинен бути працюючий, ефективний уряд. І парламент також не має права весь піти на вибори, а повинен приймати ті закони, які будуть необхідні країні. Тому 2018 рік покаже все, і рік буде непростий, тому що я вам вже сказав, що Путін хоче перепризначитися. У Меркель так і немає коаліції. І бачите, який парадокс. Я пригадую, нас критикували за те, що ми довго робили коаліцію. Пригадуєте, да? Казали, що, ви знаєте, дивіться, от якось така оці демократи не вміють підписувати коаліційні угоди. Ми її підписали, якщо не зраджує пам'ять, за два тижні. У канцлера Меркель уже вибори пройшли, як два місяці тому. І у кращому випадку у них коаліція буде сформована ще через 4 місяці від сьогоднішнього дня. Тобто майже півроку.